Попередні роки від початку повномасштабного вторгнення рівень довіри до українських ЗМІ потроху зростав. Цьогоріч ситуація змінилась. За статистичними даними громадської мережі «Опора», дослідження за підтримки USAID показало, що кількість респондентів, які не довіряють жодному джерелу інформації, зросла з 7 до 15%. Найбільше довіру громадян втратили телебачення – 34% у 2024 році проти 61% у 2023 році і радіо – 24% проти 41%. Довіра до друкованих ЗМІ знизилася з 30 до 18%. Фахівці Інституту соціології НАН України дослідили телемарафон «Єдині новини» та ряд медіа. Для цього опитали понад 4 тисячі респондентів. За результатами опитування, найбільше українців, понад 40%, отримують новини із Телеграму та невеличких ютуб-каналів. Телемарафон обрали 16%. Статистичні дані підтверджують і мукачівці. Містяни обирають здебільшого соціальні мережі за джерело інформації. Кажуть, так новини можна фільтрувати і не перевантажувати життя непотрібними відомостями. Соцмережами цікавимося, більш нічого. Телебачення, радіо? Ні, ми не дивимося, не слухаємо. Бо дуже таке, знаєте, все таке дуже негативне взагалі весь час в новостях, тому нехай там буде. Фейсбука. Я телевізору вже не дивлюся. Тому що реальності, правдивості сказано, ну, одно десяти. Я як на сході подивився, був на сході, що показували в новинах, а що в реальності, це дві великі розбіжності. Інтернет, в основному інтернет. Тих, хто дізнається новини завдяки телебаченню, менше, але вони є. Довіряють не усім каналам, а інформацію споживають вибірково. Довіряю більше новинам по телевізору. Більше телебаченню довіряю, але не всім каналам, звісно, деяким. Мають попит в Мукачеві і друковані ЗМІ. Пресою цікавляться здебільшого люди старшого покоління. Молодь обирає глянцеві видання. Продавчиня Тетяна каже, особливий наплив покупців можна відмітити у четвер, коли у продаж надходять наклади свіжої преси. Пресу купують всі. В основному старші люди, бо молоді в основному по інтернету читають. Це молоді, якщо беруть, то беруть для батьків, для бабушок, дідусок. Ну, беруть всі. Преса приходить зараз один раз на тиждень по четвергах, тоді наплив людей великий, бо люди беруть, постійні клієнти, все. Пенсіонери то точно купують газету, інколи молодь приходить, теж журнали, питаються за журнали. Ну, як вам сказати, 50 на 50 купують газету. Ну, ми надіємося, що вернемося знову, щоб люди читали. Ми би хотіли, щоб не в телефоні, не в інтернеті сиділи, а побільше читали свіжої преси, щоб були зацікавлені люди. Деякі мукачівці зовсім не цікавляться новинами і обирають для себе інформаційний вакуум. Говорять, так спокійніше. Я взагалі не читаю новини, якщо чесно. Я тим не цікавлюсь, не хочу. Та й все. Питання інформаційної безпеки сьогодні досить актуальне. Законодавчо регулюється діяльність офіційних ЗМІ, таких як телерадіокомпанії, електронні медіа та друковані видання. Діяльність онлайн-платформ, за допомогою яких користувачі поширюють інформацію та обмінюються контентом, не відслідковується. Олександра Станкович, партнер адвокатського бюро, пояснила можливості настання відповідальності за поширення неперевіреної інформації. Соцмережі, які включають в себе також і телеграм-канали, вони не є ліцензованими засобами масової інформації, саме тому вони не суть відповідальність в тому випадку, якщо дії таких осіб, вони утворюють склад як адміністративного, так і кримінального правопорушення. В тому випадку, якщо громадяни або журналісти, вони порушують права, честь та гідність, ділову репутацію інших осіб, то вони можуть подати цивільний позов до суду. Вже в такому випадку суддя буде вирішувати, чи дані дії вони утворюють склад правопорушення, за яке несе відповідальність, чи ні. Особливо потрібно звернути увагу на статтю 173.1, яка передбачена Кодексом України про адміністративне правопорушення. Вона звучить так, як поширення неправдивих чуток. Тобто це поширення неправдивих чуток, що можуть викликати паніку серед населення або порушення громадського порядку. В такому випадку особа та журналісти, вони несуть відповідальність у вигляді штрафу від 10 до 15 неоподаткованих мінімум доходів громадян або виправні роботи на строк від 1 місяця
на строк до одного місяця з відрахуванням 20% заробітку. Турбота про інформаційну безпеку – справа кожного українця. Часте явище, коли в погоні за оперативністю та резонансом новинні пабліки, телеграм-канали, блогери тощо видають неперевірені, недостовірні новини. Подекуди такі ІПСО можуть бути по-справжньому небезпечними. Тож важливо довіряти лише офіційним ЗМІ, діяльність яких врегульовується законом. Споживайте інформацію відповідально і звертайтеся лише до перевірених джерел.